Вибух, а після – загоряння. Вночі у Дніпрі в Новокадацькому районі сталася пожежа. На місці рятувальники з'ясували, що горить сарай. Доки вогнеборці гасили полум'я, у будинку поруч стався вибух. Вогонь охопив дах та кімнати всередині оселі. Площа пожежі збільшилась. На місце прибув ще один підрозділ рятувальників. Внаслідок загоряння травмовано 45-річну жінку. Її ушпиталили, у постраждалої опіки рук та закрита черепно-мозкова травма. Вогонь пошкодив і автівку, що стояла біля будинку. Під час гасіння ДСНСники знайшли тіло чоловіка. Під час ліквідації пожежі у господарчій споруді поруч розташований житловий будинок неочікувано вибухнув. Внаслідок чого пожежа збільшилась до 120 квадратних метрів. Загалом було задіяно 7 одиниць техніки та 29 чоловік особового складу. Пожежа ліквідована о першій годині 20 хвилин.